Яку ціль ми повинні отримати на виході? Пункт перший. Ми на виході повинні отримати документ, який знайде підтримку в залі, бажано хоча б таку, як попередній наш закон про деокупацію, під 300 голосів. Це повинна бути консолідована воля парламенту. Пункт другий. Ми не повинні забувати, що автор законопроекту президент, і ми чітко повинні йти в логіці законодавчої ініціативи президента України. Пункт третій. Цей закон є одним із важливих кроків. На жаль, наші борці з корупцією це слово просто вже сплюндрували, але реальної реформи і реального нашого шляху до НАТО. Для мене, наприклад, стратегічно це є один із самих важливих аспектів цього. Саме тому ми повинні збалансувати бачення наших партнерів з НАТО, бачення депутатського залу і автора законопроекту. Це стратегія прийняття цього закону. Шановні друзі, ми обмінялись думками. Представники різних напрямків нашого парламенту єдині, я так розумію, в одному. Закон потрібен. Стратегія його прийняття в нас правильна. Саме тому я ставлю на голосування питання про, а тепер слухайте уважно, про підтримку питання, про затвердження структури законопроекту, який анонсував нам Вінник, та направлення цього документу для ознайомлення всім зацікавленим особам, а саме автору законопроекту, Кабінету міністрів, Голови Верховної Ради і головам фракції, членам робочої групи, членам комітету, відповідно, а також всім зацікавленим особам, включаючи засоби масової інформації. Хто за таку позицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Звертаю увагу, рішення прийнято одноголосно.